рада вітати усіх, хто може з впевненістю назвати себе мешканцем міста добра. Міста, яке ми невпинно продовжуємо будувати разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя» з надлишком. Я вкотре хочу нагадати, що стати мешканцем цього унікального міста дуже просто, бо щонайменша наша допомога здатна зробити людину щасливішою, а інколи і врятувати життя. Добрий вечір. Ми розпочинаємо. Вона звикла. Звикла, що її донечка постійно хворіє і живе під крапельницями. Звикла дякувати небу за кожен день вдома і мріяти, що лікарні і діагнози назавжди залишаться в минулому. Лєра Разінкіна веде боротьбу за життя буквально з першого подиху. Дівчинка народилася передчасно і відтоді один за одним потягнулася вервечка хвороб та діагнозів. І здавалося, ось-ось, ще трішечки і все буде гаразд. Та в життя родини приходить нова біда. Остання має назву мукополісахаридоз. Це рідкісне генетичне захворювання, боротьба з яким обіцяє бути довгою і складною. Увага на екран. Лєра прийшла у цей світ, коли земля під Луганськом здригалася від канонади, болю і розпачу. Салютом її народження стали смертоносні залпи градів. В той день, коли почалися активні бойові дії, у мене відійшли води, я, мабуть, не витримала вот этого всього стресу. І ми поїхали рожати. Лєра по срокам була ще 8-місячним плодом, тому вона родилась раніше срокам. У наляканому, оповитому хаосом місті, де стояли руйнування і плач, мама і донечка стали віч-навіч зі своїм особистим горем. Горе захопило їх у полон і розлучило. Тамара простоювала днями біля дитячої реанімаційної і просто молилася, бо іншої допомоги чекати не доводилося. На тот момент там не было практически никаких лекарственных препаратов, не было оказания медицинской помощи нормальной. Дуже хотілося тікати. Тікати від війни, вибухів і страху. Туди, де не треба боятися. Але коли вони після виписки з лікарні опинилися там, де немає необхідності ховатися від вибухів, виявилося, що біда не полишила їх. Стали замечати, що у Лєри нетипічна внешність, що у неї грубіють сустави, що внешність її також відрізняється від інших діток. І знову, наче намагаючись випробувати на силу маленьку дівчинку, біда підкралася ближче. В 6-місячному віці Лєрі довелося перенести складну операцію на головному мозкові. І тоді у Тамари з'явилася надія, що все найстрашніше лишилося позаду. Але хвороба пішла поруч. Проявлення болезні стали відмічати, мабуть, місяців 8-9, коли ми стали замічати, що Лєра при падінні не виставляє ручки вперед. На самом деле, це нетипічно для здорових дітей. І двобій з бідою продовжився. Уже під мирним небом, без пострілів і вибухів, триває їхня тиха війна з недугою. Валерія потребує трансплантації, і Тамара робить усе, що може зробити мати, аби вона відбулася. І щоб її маленька принцеса мала таке звичайне дитинство – зі здоров'ям і без війни. Мама Лєри, Тамара Разінкіна сьогодні в нашій студії. Добрий вечір вам. Здравствуйте. Також ми запросили і експертів. Це Лариса Волкова, генетик. Вітаю. Тетяна Кулеша, голова громадської спілки «Орфанні захворювання України». Добрий вечір. І Крістіна Галицька, дитячий психолог. Вітаю. Тамаро, давайте розпочнемо із хорошої новини і, так би мовити, ну, фактично із кінця. Знайшли донора вам, так? Да. Який крок наступний? До чого ви готуєтесь? Сейчас мы готовимся непосредственно к пересадке костного мозга. Буквально через 2-3 недели мы должны отправиться в Санкт-Петербург, в клинику, которую мы выбрали для пересадки. Пошук донора відбувався довго? Ну, к счастью, нам донора нашли буквально за 3 недели, чему безумно, безмерно рады и благодарны. Нам не пришлось ждать полгода и год, и это на самом деле радует, потому что Лере уже 2 года и 2 месяца, и эта операция... В лучшем случае должна состояться до 2 лет. Уже у нас немножко время поджимает. Вот. И то, что мы нашли донора скоро, это, конечно же, только плюс в нашем случае. Ну да, будем сподіватися, что это Боже сприяння. Пані Тетяно, от у вас хочу запитати. Це захворювання рідкісне, орфанне. Скільки таких діток в Україні?
Ну, на сьогоднішній день ми маємо офіційну статистику 56 хворих, це і діти, і дорослі. Безпосередньо зараз іде розмова про перший тип мукополісахаридозу, тому що ми їх маємо всього 3 офіційно, які лікуються в Україні, і взагалі 7 офіційно визнаних. З першим типом діток в Україні 12, 10 з них отримують лікування. Щось відзнає про таку хворобу, як мукополісахаридоз? Мукополісахаридоз – це рідке наслідственне заболівання, яке характеризується зниженням лізосомальних ферментів. И в связи с снижением активности этих ферментов накапливаются крупные комплексы в организме, не расщепляются и оседают в различных тканях и органах. Из-за этого оно называется болезнью накопления и приводит к определенной симптоматике. А якщо простими словами, то накопичується якийсь токсин, фермент, так? Активність фермента, який би должен розщепити комплекси, знижується, і ці комплекси сідають, ну, вони як токсини вже для організму. У Лєри перший тип цього захворювання, так званий синдром Гурлера, це найскладніші випадки, так? Так, серед першого типу є 3 підтипи, і вони, синдром Гурлера, це найскладніший. Чи правда, що ще кілька років тому діагноз мукополісахаридоз для дітей в нашій країні був, ну, фактично фатальним? В 2014 році вже написаний протокол лічення цього захворювання, і діти отримують замістительну ферментотерапію фактично в повному об'ємі. Я хочу запитати про якість життя, пані Тетяно. Чим раніше вона починає отримувати лікування, в даному випадку, в даному синдромі, тим більше вірогідність того, що вона буде мати повноцінне життя. Чим пізніше вона отримає лікування, тим менше вірогідність того, що дитина буде мати повноцінне життя. Я особисто, займаючись рідкісними хворобами, так само маю дитину хвору на мукополісахаридоз 6-го типу. Ось ця ферментозамісна терапія, вона призначається від там перших днів, ну, відколи поставили діагноз? Вона призначається, відколи поставили діагноз. Питання, як швидко ставиться діагноз, тому що, на жаль, ці діагнози ми в цьому випадку бачили, не так швидко їх можна розпізнати і поставити. І, по-друге, на жаль, Україна не має, якщо немає гуманітарної допомоги, забезпечити дітей лікуванням відразу після встановлення діагнозу. У нас є державна програма, вона фінансується, але, як правило, діти ставляться трохи пізніше від того, як вони мають встановлений діагноз. В даному випадку і перший тип мукополісахаридозу є компанія в Україні, яка дає гуманітарну допомогу. І саме в цьому випадку це була гуманітарна допомога, яка зараз лікується дитина. Ну, ви так само проходите курс цієї терапії, правильно? Так, звісно, ми отримуємо ферментозамістительну терапію на сьогоднішній день. Ви побачили зміни у здоров'ї Лєри? Ну, однозначно можу сказати, що так, з початком лікування Лера стала намного активнее, намного веселее. Вот даже те изменения, которые, к сожалению, невозможно даже после пересадки изменить, это, ну, суставные контрактуры, даже в этом плане стало лучше. Кристина Юрьевна, у вас хочу запитати. От ви, як людина, яка працюєте з такими дітками, наскільки нам відомо, в чому полягає ваша робота? Каждый год наблюдаем за їхнім развитием, насколько проходит либо регресс, либо прогресс проходит. По возможности выявляем IQ, потому что не каждый ребенок может выполнить те или иные инструкции, которые ему даются. Ну и наблюдаем за их динамикой, за развитием ребенка. Украинские дети с таким диагнозом, в них больше прогресса, как вы сказали, или больше регресса? Это зависит от степени сложности этой болезни, то есть смотря какой тип. Либо он стоит на месте, либо он прогрессирует, ну, либо он идет вперед. А чи залежить це від, я не знаю, роботи, роботи батьків, роботи з дитиною? Залежить від роботи батьків, дуже залежить. Це взагалі обща робота. Тобто робота спеціаліста, робота батьків і робота самого дитина. Батьки дуже допомагають дітям в цьому, йти вперед. Своєю любов'ю, своїм вниманням, розумінням. Прежде всього, батьки повинні стати другом. Мы не проходили еще многих соответствующих врачей нашему заболеванию, поэтому я думаю, что мы с Кристиной еще познакомимся, обязательно відвідуємо її. Пані Тетяно, наскільки от важливо не пропускати оці етапи і роботу з такими фахівцями? Ну, знаєте, в Україні, на жаль,
порівняно з іншими європейськими країнами, дійсно, лікування мукополісахаридоза розвивається, це третій рік, ми можемо говорити, поспіль, коли діти трьох типів отримують лікування, і в нас немає такого великого досвіду, щоб ми могли 100% сказати, правильно чи неправильно вони лікуються, і чи та, чи не та доза отримується. Тому за протоколами, за всіми протоколами лікування мукополісахаридоза, батьки з дітьми мають з усієї України раз на півроку приїхати до лікарні Охмадит і пройти повністю обстеження. Ну, в даному випадку дуже багато батьків їдуть раз на рік, тобто ситуації тут бувають різні, але це є дуже важливо, тому що треба розуміти, чи дійсно ліки, які отримуються даною дитиною, є правильні, чи вони правильну дозу мають, і чи дитина дійсно на цих ліках отримує той прогрес, який ми чекаємо від того дороговартісного лікування. Я якраз у Лариси Володимирівни хотіла запитати, от мама Лєри сказала, що вони одразу побачили ефект від терапії, а якщо загалом ефективність цього методу, вона яка? Основная масса детей всегда реагирует на ферментную заместительную терапию, реагирует хорошо. И мы видели ситуации, когда, так как и про Леру мы говорим, было сразу отзыв в организме ребенка. Иногда проходит какое-то время, и что-то меняется в организме ребенка, такое тоже бывает. Но среди тех ситуаций, которые мы видели, как правило, либо есть хороший прогресс, либо, во всяком случае, не было регресса. Другий метод лікування, відомий сьогодні лікарям, це трансплантація кісткового мозку. В яких випадках вона є необхідною? Ну, вот ситуація, коли йде перший тип мукополісахаридоза, там синдром Гурлера, там тільки трансплантація. Вот. И, ну, она присоединяется на фоне трансплантации, то есть до трансплантации, когда ставится диагноз, начинается сразу заместительная терапия, но в связи с тяжестью именно этой формы заболевания рекомендуется трансплантация и сохраняется заместительная терапия до той ситуации, пока полностью не стабилизируется состояние после самой трансплантации. То есть без трансплантации эффект от заместной терапии буде тимчасовим, правильно? Ну, в якийсь момент воно перестане працювати. В даному случаї, да. В даному случаї. Чи існують обмеження для трансплантації кісткового мозку? От в даних випадках? Ну, є определені моменти, про які ми говоримо. Це возраст ребенка. В основному возраст ребенка, його IQ, тому що це ті требования, які к трансплантации предъявляются. В данном случае это 2 лет. Мы говорили, что ну, уже нужно обязательно, потому что ребенку 2,2. Один из критериев – это ну, там, ступень вражения и интеллекту. У нас есть определенная шкала, определенная таблица, которая выполняет ли ребенок в таком-то возрасте те или иные инструкции. Берет ли он игрушку, ориентируется ли он на дому, узнает ли он знакомые места. То есть играет ли он в определенные игры, которые нужен играть или должен играть ребенок в этом возрасте. И поэтому мы вычисляем потом по определенной формуле, вычисляем его IQ. Как? Что вы скажете про свою девчонку? Ну, я бы хотела отметить, что однозначно у Леры, к сожалению, есть задержка развития и физически, и умственно, ну, естественно, она отстает от обычных здоровых детей. Но, ну, например, те критерии, которые вы перечислили, естественно, она выполняет. В принципе, я ей очень довольна, несмотря на то, что она прошла тяжелейший путь. Помимо основного диагноза, у нее еще были несколько сопутствующих операций и заболеваний. Она на сегодняшний день знает все цифры, очень многие буквы, она даже пытается их произносить. Она знает животных, она знает, в принципе, конечно, она узнает знакомые места. Иногда мне кажется, я очень придирчивая и строгая мама, иногда мне кажется, что вот в каком-то моменте она не дотягивает. Но мы постоянно над этим работаем, мы стараемся заниматься. Поэтому я уверена, что у нас все получится. И после пересадки, когда нормализуется, ну, вот тот фермент, который которого недостает в организме, у нас все получится. Будет очень умная, смышленная, хорошая девочка. Эффективность трансплантации кісткового мозга. Что каже досвід?
Но мы на это всегда рассчитываем, когда делаем. Конечно, в любом случае это будет индивидуально, но вообще, то, что говорит сейчас медицина, имеет на этот именно метод очень большую надежду. Пані Тетяно, в Україні є дітки, які після таких операцій? Так, у нас є досвід, у нас є одна дівчинка, я думаю, що пані Тамара, якщо спілкувалася з нею, вони пройшли трансплантацію, вона була досить успішна. Вони мали деякі проблеми після трансплантації, вони, до речі, повернулися в Україну. Але Тутутху на загал сьогодні – це дитина цілком нормальна, тобто вона живе повноцінним життям. І, наскільки мені відомо, в неї повністю в нормі фермент, який не має вироблятися в таких дітей при захворюванні. Тобто український досвід такої трансплантації – це був єдиний випадок, і він був успішний. Проведена трансплантація не в Україні, але це наша пацієнтка українська. Ну, це прекрасно. Це добре, коли є такий досвід і є, знаєте, на кого дивитися і до чого прагнути. Отже, ми починали із хорошої новини, із того, що знайшли, дуже швидко знайшли вам донора. Те, що зараз, чого вам ще не вистачає, це фінансової підтримки потребуєте. На сьогоднішній день зібрана немала частина грошей. Нам наші неравнодушні друзі і допомогники зібрали 20 тисяч євро на пошук донора. Це буквально за півтора, за два місяці. Вот. Нам собрали деньги на лекарственный препарат тоже частично. Ну, мы приобретали кое-что в первый месяц ее лечения. Вот. И на сегодняшний день осталось собрать около 30 тысяч долларов для самой трансплантации. Неможливо лишитися байдужим, коли доля цієї маленької дівчинки залежить від нас з вами. На своїх екранах зараз ви бачите реквізити, за якими, я дуже сподіваюся, зможете відправити хоча б кілька гривень. Гроші Лєрі Разінкіній потрібні на трансплантацію кісткового мозку. Це чи не єдиний шанс протистояти рідкісній недузі, яка щодня наносить непоправну шкоду дитячому організму. Тож долучайтеся. І з побажаннями йти тільки вперед, і нехай на цьому складному шляху вам зустрічається якомога більше добрих людей. Ми дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, і від нас прийміть цей маленький подарунок. У житті ніколи не знаєш, що чекає на тебе за рогом. Успіх чи поразка, розчарування чи знахідка. Але щоб не посилала нам доля, варто пам'ятати, усе це не за що, а для чого. До нашої наступної героїні, Олени Новохацької, доля виявилася не надто ласкавою. Ще у дитинстві вона відібрала у дівчинки здатність чути, та натомість вона нагородила її неймовірною красою. Ця краса виявилася невідшліфованим діамантом, тож, щоб засяяти, дівчинці довелося важко працювати. Подробиці після короткої паузи, тому залишайтеся у місті добра, місті, яке телеканал Київ будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра. Місто, яке телеканал Київ будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Це справді унікальна територія, аналогів якій немає у світі, бо тут панує лише співчуття, добро і віра, а ще готовність допомогти. Кажуть, не родись красивою, а родись щасливою. Наша героїня Олена Новохацька виросла справжньою красунею. Хоч рости довелося у світі тиші, адже у 3 роки дівчинка втратила слух. Та вона не втратила віри в Бога, в себе і у свою мрію. Таку, здавалося, просту – бути не лише красивою, але й щасливою. І їй це вдалося. Дивимося. Згідно рішення журі, почесний титул – «Міс Утох 2016» присвоєно учасниці під номером 4 Олені Новохацькій, Київ. Її посмішка засліплювала, а очі сяяли. Вона була найкрасивішою, найвишуканішою і найграційнішою. Її коронували. На тендітну голівку опустилася тіара переможниці. Відтепер вона визнана королева краси. Вона знала, що ця перемога її по праву, і овації заслужені. От тільки аплодисментів Олена не чула. Бо тиша стискає її в німих обіймах з 3 років. Коли мама мене родила, я хорошо слышала, когда была маленькой.
Когда мне было 3 года, у меня был гнойная опухоль, мне сделали операцию, и врачи сделали много уколов. Но никто не знал, что будет дальше со мной. А далі почали зникати звуки. Поступово вони віддалялися, лунали все тихіше і тихіше. І Олена перестала чути. Але хіба не можна чути серцем? Хіба мрії не ті самі симфонії? І лунають вони подекуди значно гучніше. Я мечтала танцювати. З дитинства я мечтала бути спортсменкою. Я бы хотела быть дизайнером, придумать свои платья, потому что я очень люблю смотреть на оригинальные платья. І Олена пішла за своїми мріями, як мандрівник за зорями. Дорога у стій тиші завжди трохи лякає, і кроки подекуди є невпевненими. Але коли перед тобою сяє мрія, то немає нічого неможливого. На наступному конкурсі краси, котрий проходив у Празі, дівчина завоювала титул «Міс Нечуюча Європа-2016». Вона пішла на спеціальні уроки танців, щоб навчитися правильно рухатися, щоб навчитися правильно поводити себе на сцені. І, мабуть, це сприяло тому, що вона перестала боятися сцени. Вона перемогла, бо вона не боялася йти за мрією. І ще тому, що краса, вона може бути і без слів, але вона завжди гучна. Олена Новохацька, міс Європа-2016 серед дівчат, що не чують, сьогодні в нашій студії. Добрий вечір вам. А також допомагатиме нам спілкуватися із Оленою перекладач мови жестів Наталя Кравцова. Вітаю вас, Наталя. Вітаю. Як чоловіки реагують на вас? Я ніколи не звертаю на це увагу, на їх реакцію. Многі мужчини смотрять, многі говорять, що я привлекательна, говорять, що я красива. А чи почуваєтесь ви щасливою? На данный момент, да, я чувствую себя счастливой. Раньше у меня такого не было. Просто я не знала, что со мной будет в будущем. Вот в жизни сейчас я счастлива. Не только потому, что у меня мечта сбылась. Потому что я могу учиться, у меня есть свои цели, у меня еще есть шанс в жизни. Что такое счастье, на вашу думку? Счастье – это когда человек добивается своей цели. Вот, например, я победила в конкурсе «Мисс». Это и есть маленькое счастье для меня. Например, победы в спорте – это тоже счастье. Я могу сказать, что когда человек добивается своих целей, это и есть счастье. Просто сидя дома, счастье обрести нельзя. Как много часу вы приділяєте для того, чтобы иметь такой неперевершенный вигляд? Я за собой ухаживаю. Я знаю, что красота просто так не дается. Нужно ухаживать как за телом, так за лицом, за кожей, красиво одеваться. На самом деле я очень люблю красиво одеваться. Я не могу просто одеться обычно. Я расскажу вам сейчас прямо. Если оденусь в что-то такое некомфортное, мне даже не хочется выходить на улицу. Але от догляд за собою, так само, як і участь у конкурсах краси, вимагає серйозних витрат. Фінансова підтримка у вас звідки? Мені допомагала тільки мама і отчим. Вот у них была возможность мне помочь и платьем, и финансами. Только родители мне помогли. Одна із ваших цілей, одна із ваших мрій була – це отримати такий статус. Тепер він у вас є. Що далі? Яку далі вершину будете підкорювати? Получається, що я побіділа на міс, завоювала титул у міс Європи. Коли я приїхала в Київ, ну, все, я побіділа, і я сказала, ні, у мене є ціль, я хочу в модельне агентство. Мама мені допомагає узнати, як там можна обучатися. Вот, у меня будет такой, если будет такой шанс, значит, будет перспектива. Многие говорят, что те, кто посещают такие курсы, ну, это слышащие в основном, у них есть будущее, а вот неслышащих не всегда. Конечно, я хочу учиться на визажиста, у меня есть большое желание. Дальше у меня есть планы свои, есть время. Сейчас, на данный момент, я учусь в легкой промышленности на швею. Еще год у меня остался. Я закончу через год,
А в свободное время я буду обучаться на визажиста, буду посещать модельное агентство. А дальше время покажет. Яке місце у вашому житті посідають думки про родину, дітей, чоловіка? Если честно, у меня очень-очень много мыслей о семье, но в основном я думаю о перспективе, как я буду поступать. Я хочу найти хорошую работу. Мама тоже хочет, чтобы я нашла нормальную работу. Просто как бы в мире слышащих не хотят брать неслышащих на работу. Карьеру свою строить. Конечно, я думаю о семье. Но поки я не готова, я ще молода. Ми бажаємо, щоб всі ваші цілі, які ви ставите перед собою, щоб ви досягали їх з легкістю, щоб мрії всі ваші збувалися і плани втілювалися. Команда міста Добра просить усіх небайдужих долучитися до порятунку маленької дівчинки Лєри Разінкіної. За реквізитами, які ви бачите на своїх екранах, дуже чекають нашої фінансової підтримки. У малечі діагностували мукополісахаридоз, рідкісне генетичне захворювання. І тепер, щоб зупинити руйнівні процеси в дитячому організмі, потрібно провести трансплантацію кісткового мозку. І ми віримо, що ви не залишитеся байдужими. Ми бажаємо, щоб ви почувалися королевою не лише на сцені, але й в буденному житті. Це прийміть від нашої команди. І ще один подарунок чекає на усіх мешканців міста Добра. Його підготувала співачка Катя Гройс. Да, я сумасшедшая, я не отрицаю, но зато в огромном мире я одна такая. Да, я сумасшедшая и буду еще. Кто сказал, что быть нормальной – это хорошо? И буду еще. Кто сказал, что быть нормальной – это хорошо? Да, я сумасшедшая, я не отрицаю, но зато в огромном мире я одна такая. Да, я сумасшедшая и буду еще. Кто сказал, что быть нормальной – это хорошо? Гості, будемо вам дякувати і за те, що завітали сьогодні до нас, і за те, що робите щодня, рятуючи життя, допомагаючи і фізично, і морально. А нам час прощатися, хоча двері нашого міста добра відкриті цілодобово, і приєднатися до нас може кожен. Цей проект телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». І ми не втомлюємося повторювати, що робити добро легко. До побачення!